Чи тепло у вас вдома? Ні. Я люблю тепло, ну з такими цінами, мабуть, краще в холоді посижу. Тепло. У нас гаряче вдома просто так. На даний час не тепло. Синоптики прогнозують, від середини жовтня температура може опуститися нижче нуля. Проте лютих морозів взимку нині не прогнозують. У нічні та ранкові години 16, 17, 18 та 19 жовтня у більшості областей України, навіть у південній частині, це скоріше 19 жовтня, справді очікуються заморозки. І ці заморозки будуть не лише на ґрунті, а і у повітрі. До морозів Україна вже готується. У Києві опалювальний сезон стартував 14 жовтня. Щоправда, тепло з'явилося лише у дитсадках, навчальних закладах, лікарнях та соціальних установах. А от до помешкань киян його дадуть лише тоді, коли позначка на термометрі протягом 3 діб не підніматиметься вище 8 градусів. Такі правила діють і в інших областях. Нині українська енергосистема готова до опалювального сезону, повідомили в Міністерстві енергетики. На енергосистему впливають саме затяжні зменшення температур, оскільки це призводить до системного збільшення споживання. На сьогодні проведено необхідний комплекс заходів. І для прикладу, з випередженням графіків проведено всі технічні заходи підготовки для функціонування об'єктів атомної генерації. Вже 9 блоків є в енергосистемі, що додає нам потужності, додає можливості покривати збільшений попит. Втім, коли через морози споживання тепла збільшиться, це призведе до перевантаження системи, через що можливі технічні збої. І це попри атаки країни-агресорки на нашу енергосистему. Зрозуміло, що ті відновлення, які відбулися, да, це обладнання повернуто до роботи, да, воно працює, але воно не працює надійно, воно може вийти з ладу в будь-який момент. І кожного дня реально стаються невеличкі технічні проблеми, які призводять до того, що ті чи інші енергоблоки на 2-3 дні, але виходять з роботи. Від жовтня 2022 року Росія завдала понад 1000 ударів по об'єктах української енергетики. Близько 90% потужностей теплових станцій зруйновані. Нині в Україні триває найбільша ремонтна кампанія зі стабілізації української енергосистеми за часів незалежності, зазначають у відомстві. Відновили їх до робочого стану. Тобто є певна кількість енергоблоків вугільних, які були пошкоджені, і які зараз повернуті до роботи або повернуться до роботи в найближчі кілька тижнів. Але це не означає, що вони мають там необхідне резервування, що вони там відремонтовані капітально. Вони відремонтовані так, щоб вони могли працювати. Не більш того. Попри складну ситуацію в енергосистемі, запасів вугілля вдосталь – близько 3 мільйонів тонн. Цього вистачить для роботи теплових станцій у період опалювального сезону. Зменшили його споживання на електростанціях через те, що просто ці електростанції теплові не працювали в основному, тобто лише маленька частина цих станцій, декілька блоків працювало через те, що в березні-квітні були дуже потужні удари. Масовані удари по українській енергетиці можливі з початком опалювального сезону, заявив секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко. Він зауважив, що українська енергетика під час війни довела, що здатна впроваджувати нові технології та захищатися. Щоб в українців було світло та тепло, навіть у разі ворожих атак, уряд спільно з обласними адміністраціями та громадами працює за 3 напрямками, повідомив Денис Шмигаль. Понад 18 тисяч котелень та 4,8 тисяч центральних теплових пунктів перебувають на стадії готовності до подачі тепла. Другий напрям – це накопичення ресурсів. Наразі маємо в газосховищах 12,2 мільярдів кубічних метрів блакитного палива, а також 3,1 мільйонів тонн вугілля на складах. Цього достатньо для проходження зими. Особлива увага уряду під час підготовки до зими – до 9 прифронтових та прикордонних регіонів. Надто вразливими є міста, залежні від великих теплоенергетичних станцій. Саме ТЕС і ТЕЦ Росія цілеспрямовано атакувала. Каріна Шевченко, Олексій Іванченков, 5 канал. У прикордонних і прифронтових регіонах посилять ППО. Рішення ухвалили на енергетичній ставці Верховного головнокомандувача. Про це повідомив Володимир Зеленський. На засіданні доповідали, зокрема, представники «Нафтогазу» та «Укренерго».
Усі рівні захисту енергетичної інфраструктури, інженерний засобами РЕП та силами ППО. Активну участь братиме наша авіація. Також ухвалили рішення щодо посилення ППО в прикордонних і прифронтових регіонах. Міністерство внутрішніх справ представило план заходів реагування на обстріли та оперативного відновлення пошкоджень. Триває робота зі створення розсередженої мережі когенераційних установок. Російський обстріл Миколаєва забрав життя однієї жінки, ще 23 людей поранені. Ворог атакував місто вночі, попередньо ракетами С-300, повідомили в обласній військовій адміністрації. У вогні опинилося декілька об'єктів. Про наслідки ворожого обстрілу Лідія Середюк розкаже. О пів на третю ночі повітряні сили повідомили про швидкісну ціль на Миколаїв. У місті пролунала серія потужних вибухів. Черговий російський обстріл накоїв чимало лиха. Окупанти запустили по місту ракети С-300, повідомили в обласній військовій адміністрації. Від дій загарбників загинула жінка. За даними місцевих ЗМІ, їй було 70 років. Понад два десятки людей зазнали поранень різного ступеню тяжкості. Частині надали медичну допомогу на місці, декого довелося госпіталізувати. Після атаки у Миколаєві спалахнули три пожежі. Пошкоджено інфраструктурний об'єкт, ресторанний комплекс, торгові павільйони, також автомобілі. Для ліквідації наслідків залучали 77 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки. Під ударом опинився житловий район Миколаєва, де через дії окупантів зруйновані приватні будинки. Оселі мирних мешканців перетворилися на руїни. Вибухом потрощило стіни, від пожежі вигоріли дахи. Поруч пошкоджені автомобілі. Усю ніч рятувальники приборкували полум'я на двох осередках, щоб він не перекинувся на інші будівлі. Ще в одному районі міста спалахнули торговельні павільйони і ресторанний комплекс. Пожежа сягнула майже 1500 квадратних метрів. Довкола суцільне згарище після атаки РФ. На ринку, який атакували росіяни, чутно брязкіт скла. Власники торгових точок прибирають та підраховують збитки. Майя – власниця взуттєвого магазину. Цієї ночі, каже, було гучно. Я чула вибухи, які були. І далі я прибігла на ринок, бо побачила, що горить ринок. Ну, ринок наш весь пострадав, ну, мій магазин теж. Повибивало вікна, повибивало двері, побило всю кришу і всередині всі впали потолки. На ранок пожежі вдалося ліквідувати, повідомили в ДСНС. Місцеві оговтуються, рятувальники розбирають завали, а поліцейські фіксують російські злочини. На місцях діятимуть штаби допомоги постраждалим. Лідія Середюк, 5 канал.